Ювелірні прикраси. Саме вони відіграють величезну роль в образі майже кожної жінки. Адже це не тільки доповнення до гардероба, а й можливість підкреслити свою індивідуальність і неповторність. 80 років святкує партнер рубрики «Дорогоцінні моменти» Київський ювелірний завод. І його фахівці добре знають, як поєднувати прикраси. Якщо ви вирішили одночасно вдягнути кілька прикрас з камінням, пам'ятайте, вони повинні підходити одне до одного. І каміння не обов'язково має бути однаковим. Головне, щоб ювелірні вироби гармонічно доповнювали ваш образ. Мало хто серйозно задумывается о грамотном сочетании камней. А ведь так важно подобрать комплект украшений, где есть правильная комбинация нескольких камней. Одним из самых любимых камней, безусловно, является бриллиант. Изделия с ним способны сделать любую женщину ярче. Прозрачные бесцветные бриллианты могут сочетаться практически с любыми камнями. Классический ансамбль составит жемчуг, рубин, сапфир и изумруд. Також слід пам'ятати, що не варто надягати прикраси з камінням, якщо їхній колір погано поєднується або зливається з кольором одягу. Найкраще, коли камінці на тлі одягу є контрастними. Це стосується і їх поєднання в одному ювелірному виробі. Експерти Київського ювелірного заводу мають для вас пораду, з чим комбінувати один із найцінніших каменів – сапфір. Сапфиры в белом золоте – это элегантная аристократическая красота. Желтое золото придаст темным сапфирам изысканность и нежность. Белая – строгость и некую холодность. Сочетание бриллианта и сапфира в ювелирных украшениях считается безупречным. Це стосується і рубінів. Найкраще вони поєднуються з білими або чорними діамантами. І наостанок, пам'ятайте, в образі має бути один акцент. Тож не забувайте про почуття міри і стильного вам літа. Київський ювелірний завод. 80 дорогоцінних років. 80 щасливих подорожей для вас.